Вже майже 3 місяці живуть у Вінниці, але думками завжди з Краматорськом. Едуард та Марина виїхали з Донецької області після того, як російські ракети вбили десятки людей на залізничному вокзалі. У нас в машині 6 чоловік, 4 кота і собака. Ми всі вместе, вся наша сім'я. Отець у мене пенсіонер, свікров пенсіонерка, діти, животні, всі ми тут живемо. Їхали, куди очі бачили, а прихисток знайшли у громаді Сабарова. Ми живемо безплатно, ми платимо за комунальні услуги. Окрім безкоштовного житла, сім'я отримала ще й увесь необхідний одяг у місцевому центрі допомоги. Ми ж виїжджали, це було початок апреля, ми їхали в теплих куртках, в теплих ботинках, не брали з собою літні речі ніякі. Ми прийшли сюди в клуб і повністю нас оділи тут. Розпочав свою роботу центр 25 лютого. З того дня громада Сабарова постійно поповнювала банк одягу. Не думали, що так люди згуртовано всі збіжаться. Одяг від місячної дитинки, від народження і до пожилого віку у нас різні асортименти. Дуже багато одягу дитячого з року до 14 років. Вибір великий. Знаходить необхідне для себе та дітей і Алла. Вона виїхала з Києва ще в перші дні війни, коли у сусідній будинок прилетіла ракета. Сьогодні ж у відносно спокійній Вінниці її можуть налякати хіба сирени. Зараз дуже в гарних умовах. У нас свій двір. Собака задоволена, діти також. От, в нас є у кожного кімната. У нас все дуже добре. Допомагає переселенцям знайти необхідний одяг пані Віра. Тут вона працює з першого дня і вже, напевно, знає, що потрібно людям. Я так подивилась на людину і вже знаю, що їй треба вдіти, щоб вона не шукала собі одежу, бо я її тут складаю, я знаю, який розмір. Я питаю, який цвіт людина любить, я собі підбираю, я їх одягаю, вони дякують мені. За час роботи центр допоміг багатьом переселенцям як з одягом, так з тимчасовим проживанням. Більше 300 чоловік. Деякі вже уїхали, Ірпінь були, Буча уїхали, з київляни трошки уїхали. А в основному у нас проживають, як заселилися люди, і так і проживають. Попри те, що на вішаках чимало речей, добродії просять небайдужих поповнювати гардероб, особливо літнім взуттям та чоловічим одягом.